Оксана Обідченка – вчителька української мови та літератури. Каже, стати вчителькою мріяла з дитинства. Вчителі також надихнули. Вчителька української мови Ніна Іванівна Богданець, до якої я ходила. І якраз спочатку я взагалі хотіла стати вчителькою російської мови, бо я, ну, я любила читати, але Ніна Іванівна каже, ну як майбутнє за українською мовою, як ти ж треба бути патріоткою. Поступила до Донецького університету, спочатку всі розмовляли, ну, звісно, російською мовою, але нам, як сказав нам професор, дівчата, це ваша альма-матір на майбутні 5 років, і я хочу чути якраз в університеті саме українську мову. І так поступово, десь приблизно вже з місяць, ми розмовляли українською мовою. Звісно, жодних утисків не було. Після навчання Оксана повернулася до Волноваги. Там продовжила прививати любов до мови вже своїм учням. У нас же ж війна на Донбасі почалася 2014 року. І саме тоді, я ще в 2014-му, я і зрозуміла, що треба дітей більше наштовхувати, показувати їм реальні приклади. Василь Стус, скільки він виніс за українську мову. Це все, наприклад, конкретно я і мої колеги в нашій школі, у нас постійно були уроки мужності, уроки патріотизму. Я запрошувала військових на уроки мужності. На жаль, деякі з них загинули. Свою кар'єру вчителька побудувала в одній з волноваських шкіл, де працювала 20 років. Наразі заклад зруйнований російською армією, як її рідний дім та частково місто. І ми переховувалися у підвалах. Приховувалися у сусідів, тому що тоді їхній будинок ще був цілий. Одного разу якось була дуже тиша, і тиша така, знаєте, дуже така страшна, можна сказати, тиша. І я побачила людей, там скупчили людей на дворі, і вийшла запитати, що стало. Вони сказали, що це є зелений коридор, щоб всі виїздили. Люди виїжджали, в кого є машини. Тому що було, коли евакуація була, ну, я не знала спочатку, коли потім дізналася, то вже дуже сильні були обстріли, що виїхати було, ну, вже неможливо. Евакуюватися з міста, каже, допомогли українські військові. Ми добігли до центрального бомбосховища, почули там розмову, але не розуміли, ми бачили, що там солдати, але ми боялися підійти, ми боялися, що то вороги. Що то ворог, що то там орки. Але потім я почула українську, один якось відійшов від гурту, один військовий, і він почав говорити з телефону з кимось. І я почула українську мову, ми до них підійшли, запитали, де бомбосховище, тому що вже було темно. І все було, взагалі місто горіло, Волноваха вся горіла. Ми запитали, де бомбосховище, і нам вказали, ми там провели ніч. І рано вранці, ніч була дуже важка, фактично це був просто пекельна ніч. Оксана евакуювалася на захід України. Там проводила заняття для переселенців з української мови. Пізніше повернулася до школи. Я коли збирала своїх учнів, то вони казали, ми будемо, мабуть, на першому році лише дивитися, не вас слухати, а дивитися один на одного, тому що ми дуже-дуже скучили. Також деякі батьки проросійські там писали, одна писала навіть мені у соцмережу, ти там великий вчитель, що закінчилася твоя ера і так далі. Ну, я хочу сказати, що наша ера не закінчилася. Оксана майже з усіма учнями підтримує зв'язок. Вони чекають на повернення до Волноваги. Юлія Слабінська, Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.